Вітаю, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині призначені нові голови районних державних адміністрацій. Відповідне розпорядження від 20 лютого підписав президент України Володимир Зеленський. Так, нових голів отримала Чемеровецька РДА Юлія Андрущенко, Володимир Лужняк, Віньковецька РДА Юрій Марущин, Волочиська РДА Жанна Кордас, Городоцька РДА Олександр Щербань, Дерижнянська РДА Ярослав Купчик, Дунаєвецька РДА Іван Федорчук, Ізяславська РДА Анатолій Бернашевський, Кам'янець-Подільський РДА, Василь Кравчук, Красилівська РДА, Раїса Кабанова, Летичівська РДА, Анатолій Мороз, Полонська РДА, Олександр Мельник, Славутська, Альона Пасічник, Старокостянтинівська, Надія Вікарська, Старосинявська РДА, Олена Ковцун, Теофіпольська, Василь Гуменюк, Ярмолинецька РДА. Аналіз декларацій нових очільників наразі готується до ефіру. Більше дивіться о 17:00. Споживачам природного газу, які користуються субсидіями за доставку газу до їхніх помешкань, держава відшкодовуватиме частину плати. Про це Суспільному розповів комерційний директор «Хмельницькгазу» Олександр Надольний. Проведено автоматичний перерахунок пільг субсидій, тому нашим споживачам не потрібно хвилюватись. Всі пільги субсидії будуть нараховані управлінням соціального захисту за розподіл природного газу. І відповідно до тих форм прийнятих надання цих пільг субсидій абонентам, вони будуть отримані. За словами Олександра Надольного, плату за доставку газу відокремили, щоб споживачі в майбутньому могли обирати постачальника природного палива, який запропонує кращі умови. Щоб нормально функціонував конкурентний ринок газу, для того, щоб споживач міг сам собі обирати, в кого його купляти, на яких вигідних для себе умовах. Тобто, це питання стосується і купівлі газу для населення. Тобто, якщо зараз у нас в області продажем газу займається Хмельницькгазбут, який купує газ з ресурсу НАК «Нафтогаз України», то з часом для того, щоб нормально конкурентно функціонував ринок природного газу, я думаю, що буде багато підприємств газопостачальних, які захочуть так само працювати з населенням і будуть пропонувати вам більш, можливо, вигідні умови. Тобто це вже право буде споживача обирати, в кого купувати газ. 26 спеціалізованих медичних закладів Хмельниччини подали заявки на укладання угод з Національною службою здоров'я України. Про це йшлося на зустрічі з представниками служби здоров'я, яка відбулася вчора у Хмельницькому. Медична система з 1 квітня почне працювати за новими правилами – програмою медичних гарантій, згідно якої заклади вторинної медичної допомоги у поточному році фінансуватимуться згідно підписаних договорів, говорить директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Мар'яна Возниця. За її словами, щоб пацієнт міг повністю скористатись медичною гарантією, медичні послуги з 1 квітня, йому потрібно мати декларацію, підписану сімейним лікарем. Ми говоримо, починаємо говорити безпосередньо про медичну послугу, яка надається в тому чи іншому закладі, і, власне, на цю медичну послугу заклад і контрактується з Національною службою. Відповідно, Національна служба розпоряджається коштами державного бюджету на медицину через програму медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це 27 пакетів медичних послуг, один пакет – це екстрена медична допомога, відповідності решта 26 пакетів – це є те, на що можуть податися всі інші заклади, тому що екстрена медична допомога буде контрактуватися лише з однією юридичною особою в області, тобто решта закладів можуть податися на тих 26 пакетів. За словами Мар'яни Возниці, Хмельниччина має високий відсоток підписання декларацій – понад 80. Це хороший показник на рівні України. Що ж стосується медичних закладів, то вони ще будуть деконтрактовуватися. Подача заявок для контрактування буде тривати ще до 28 лютого. В середньому за місяць два соціальних працівники приймають 50 викликів у рамках соціального проєкту «Супровід інвалідів по зору першої групи», організованим за ініціативи благодійного фонду «Карітас». Майже два роки він діє в обласному центрі. Про це розповідає керівник проєкту отець Роман та додає, гроші на нього беруть з міського бюджету. Хто може звернутися до соціального працівника та як саме вони допомагають незрячим хмельничанам – далі у сюжеті.
Світлана Касприк втратила зір 16 років тому. Щомісяця 2-3 рази звертається до соціальних працівників, аби їй допомогли пройти обов'язковий огляд у лікарів. Я дзвоню в Карітас, знаю на пам'ять їхніх телефон. Там сестричка Наталя подимає трубочку, записує, коли мені на яку годину, коли мені треба поліклініку. І сестричка приходить до мене додому. І ми їдемо там тролейбусом чи пішечком. Коли би я не заказала, вони завжди відгукуються. Таких клієнтів в рамках роботи проєкту 30, розповідає соціальний працівник Інна Мотика. Коли нас замовляє хтось з наших клієнтів, тотально незрячих, це ми маємо право і ми супроводжуємо, в нашу компетенцію входить супровід тільки тотально незрячих людей або інвалідів першої групи. Нам надає маршрут наш диспетчер і ми приходимо під будинок, під під'їзд до людини. Передчасно ми на телефоні домовляємося. Інна Мотика додає, не завжди вдається потрапити без суперечок у чергах до лікаря чи на прийом до працівників соціальних служб. Коли ми приходимо під кабінет до лікаря, у нас є моменти нерозуміння людей, от такої категорії людей, які знаходяться в суцільній темряві. Насправді ми не хочемо нікого дискримінувати, але я завжди пред'являю таке посвідчення, що я є соціальний працівник, який супроводжує тотально незрячу людину і фактично є в цей момент її очима. Якщо отак от мирно, дружно і, що називається, з любов'ю ти до людей звертаєшся, люди йдуть на зустріч. Переважно ті люди, які є клієнтами проєкту «Супровід інвалідів по зору першої групи», стоять на обліку в управлінні праці чи у ТОСі. Існує проєкт майже 2 роки. Як з'явилася ідея створити, розповідає отець Роман. Була потреба для тих людей, яким є важко самим пересуватися, вони нічого не бачать, так, і є потрібна допомога соціального працівника. В місті не було такого проєкту, так, не було якоїсь такої підтримки, щоб, власне, якось допомогти тим людям, які є незрячими. Аби домовитись про супровід, необхідно не менше як за добу зателефонувати до диспетчера проєкту. Супроводжує соціальний працівник клієнтів не лише у державні установи та поліклініки, а й у магазини, на ринок. Допомагають обрати одяг, купити необхідні товари, зазначає Інна Мотика. Ці послуги є безкоштовними. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!